Witam, witam serdecznie i znów zapraszam k monologu. Na razie nie dialoga, monologu. Akurat pracuję nad ikonkami. Ikonka świętego Mikołaja. Proszę zobaczyć. On taki ma bardzo taki poważny święty Mikołaj. No вот myślę, czy płatkami złota ułożyć jego ореол ним, альбо просто жовтой фарбой. Ну, Иисус Христос. Также працую, шкицую наразі, а пузнію ж бенду далі ушлахітняти тен лік. І так, розмовляємо о мишленню. О мишленню. Nawet jest taka książka Gonczarowa, Gonczarowa, rosyjskiego pisarza XVIII wieku. Gorie od uma, tobto zmartwienie, nie, bieda, bieda od rozuma. To jest часами ми мовимо, ми мислимо, ми то вимислили, ми то зробили. Комусенька, кохання, прошу мені не перешкоджати. Але невідомо, чи то ми мислимо, чи може мислі, мислі нам дають. Я мислю вже так. Я мислю вже так, що ми, як біокомп'ютер, приймуємо і надаємо інформацію. Приймуємо інформацію з енергоінформаційного поля, достосовуємо ту інформацію до себе, притворюємо і пізніше видаляємо ту інформацію. І для того ми навіть не продукуємо свої мислі. Ми їх лапємо, лапємо з пшищення тей, з енергоінформаційного поля, як я повідала, обробляємо і видаємо. Але, добре, якщо ми лапємо, якщо нам дають те мислі, хто дає? Ну, я вже мовила там, не раз на своїх відео, очевидно, передусім те правдиві інформації дає нам Абсолют, Бог, Бог Всесвіт, оцін всіх можливостей, енергоінформаційне поле. Абсолют, будемо мовити. І ми отримуємо найправдівшу, найістотнішу інформацію. Але надає нам інформацію не тільки поле універсальне, а також наші кревні, знайомі, навіть якщо ніць не будуть мовити. Кревні, знайомі, навіть сусіди. Якщо мами, сусіда, дуже нецікавого, дуже такого злого, і навіть він ніць не мовить, але ми вже відбираємо інформацію, що він наставлений до нас не дуже приємно. І для того, якщо ми приймуємо радіо, приймуємо інформацію і надаємо пізні, то ми повинні навчитися приймувати таку інформацію, яка б нам допомагала в житті. І я вже мовила. Отвірайтесь, отвірайтесь на тише, нав'язовуйте контакт з тим енергоінформаційним полем, яке дає вам найправдивші, найістотніші мислі, інформація. І ви будете завжди в тим життю, ну, мати поводження, щастя і всі самі позитивні сторони. Навіть та інформація, яка вам прийшла від інших
срюди, то теж старайтеся йому достосувати до своєї правдивої натужі. Тобто ми всі маємо в себе чонську, того абсолютно чонську енергоінформаційного поля, і якщо то згодно з нашими вібраціями, з нашою чонською, то теж ми на тим тільки зискуємо. Так же, мої друзі, я розпомисляла, ми приймуємо інформацію, приробляємо, достосуємо до себе і, передовши скимую, за моцнені мислі, просто в тиші, спокою усьомить і поруть. Боже, або просто Всесвят, поможь мені розв'язати цей проблем. І найважніше, цей момент, мій віру, віру, що все йде в добрим керунку, керунку для тебе. Тобто, те мислі, які ти приймеш, які з помощью Всесвята достосуєш до своєї особовості, а не тільки будуть додатковою позитивною інформацією. Життя тобі, всього доброго в цьому процесі. До відзення!